Так, житель, ти що тут твориться? Чому ти сказав тебе тут заперети? Чому ти мене покликав в цю деревушку? Я тут йшов, знаєш скільки? 2 дні і 3 години. Ти розумієш, що це означає? Степане, я розумію, тільки ти маєш мені зробити ремонт. Ти маєш мені його зробити і забери цей паркан. Я добре заберу. О, друзі, всім привіт! Ви на каналі Степа Геймс. Сьогодні мене житель покликав для чогось в цю деревню, яка тут доволі дивна, тут на краю доми ростуть. І сам сказав заперети. Так що ти заставив заперети тебе? Ну, щоб я тебе заперев. Ой, сорі, вибачте. Для чого тебе мені прийшлося запирати? Просто я завжди, коли говорю, я завжди біжу. Тому сказав заперети. А тепер, будь ласка, зламайте цей забор. Добре, житель. Так для чого ти мене покликав? Так я ж казав тобі, я хочу зробити ремонт. Але не забудь про мою машину. Секунду, я зараз її вижену. Окей, житель. Окей, вона там ззаді, напевно. Я просто тут завжди йшов, не бачу. Напевно, ззаді вона. Так, ти вгадав, окей. А тепер випусти мене. І також. Ось, якщо тобі потрібно, та ні, мені смарагди не потрібні. А що буде, якщо я тобі побудую? Я тобі дам 5000 алмазів. Ого, я зараз можу купити настоящий Lamborghini Huracan і купити настоящий маєток. Не маєток, а настоящий, коротше, ой. Я можу за все хоч світ весь купити, жартую, світ я не зможу купити. Зато багато буду мати бабла. Окей, житель, як я буду будувати? У мене нічого немає, крім цього забору. Я тобі зараз видам креатив, але на 2 дня по Майнкрафту, так сказати, і випустиш мене заодно. Добре. Я вже вкратив. Добре, давай більше без питань. Іди, я зараз тобі тут все зроблю за 2 дні. Окей, можеш подивитися, що в мене є за машина. Нефіга, у тебе ласточка, тобто мені для тебе гараж їй треба зробити? Так, зроби гараж, я поки піду до другого включаю. Офігеть, друзі, ви бачите, що це за машина? Це ж настоящий раритет. То вона ж спортивна, ви просто подивіться, що це за машина, ви просто подивіться на цей зелений під травочку. Офігеть, він ще казав про якийсь костюм, щоб, вроді би, я не пригадую, він мені по-повідомленню сказав, щоб я ще йому якийсь бункер зробив костюмом. Костюм зараз видадуть, чекай. Добре, житель. Ви бачите, це костюм? Давайте, друзі, ми зараз підемо якесь карате місто платимо. Я вам покажу, що це за костюм. Це ж костюм собакам Чоловіка-паука. Невже він це сам Чоловік-паук, друзі? Ось чому у нього стільки алмазів? Давайте надінемо цей костюм. Це, напевно, та рука. Та рука, яка може телепортувати. Друзі, це ж настоящий костюм. Давайте я подивлюся, як я виглядаю в ньому. Офігеть, друзі, ви подивіться, що це за костюм. Це ж просто бомба. Ви просто подивіться, я теж хочу такий самий костюм. Чому мені Друзі, якщо ви хочете, щоб у вас теж, щоб я вам теж в Майнкрафті зробив ремонт, то пишіть в коментарях, я можу навіть якісь моди додати вам, і щоб ви були там, наприклад, на якомусь Мерседесі каталися, або, не знаю, там ще щось на меблях тих сиділи. Окей, друзі, ви подивіться, що це за костюм, ви просто подивіться, який він кльовий. Давайте ми подивимося, що у нього там ззаді, як він ззаді виглядає, давайте. Я ж не буду такого включати. Так. Вообще павук сзади намалеван. Не, класс. Так, все, можем дивитися. Ось так, як на павутині. Не, давайте ми сюди спочатку закинемось. Ми готувалися. Просто я не хочу в деревні бути, бо мені знову прийдеться йти 5000 кілометрів. Окей, друзі, давайте ми знімемо цей костюм, бо якби він не мій. І сховаємо його від цього. Це, напевно, луки спеціальні, щоб я міг телепортуватися. Не я, а він. Друзі,
бачу, як це класно буде заспати в мене. Друзі, ну ми маємо йому зробити ремонт. Якби за такі гроші я би хотів. Може я і сам куплю собі такий костюм. Де його дім? От його дім, бо його машинка. Головне, щоб її ніхто не вкрав. Його машинка. Машина. Житель, це не твоя машина. Ну що, я потім такого доб'юся. До речі, якщо що, це саме найголовніший житель тут. Тобто це його самий дім, це сам його дім, от такий от. Ти що тут заглядаєш, ще тут і знімаю. Робиш. Окей, друзі, давайте ми маємо якось це все скрито зробити, щоб цей ремонт був гарний і доволі добрий. Давайте, от тут посюди немає такого доска, тут тільки одна відділяється. Думаю, ми тут і зробимо секретну базу, там, де він буде ховати свій костюм. Ну, я ще просто зараз. Я хочу ще раз на нього подивитися. Я просто хочу так, ще раз на нього подивитися, бо це просто мені так подобається цей костюм. Фу. Я скачу цю фотку, щоб була там набрати, подивитися. Окей. У нас вже скоро день міняє, а ми навіть до того не приступили. Давайте ми вже будемо приступати до будівлі. Як там, не знаю, як там Марвель того чувака звали, що він той костюм вязав. Не знаю, що це людина павук, ну окей. Ми поспати як же не будемо, це дуже марно не тратить часу. Давайте ми займемося гаражом. Він просив зробити ремонт і ще робити гараж для його машини. Думаю, що тут гараж буде добре робити. Додайте тут щось якось таке заберемо, щоб воно було от гарно. Щоб було. Якраз добре, якраз нормально, думаю, для гаража зійде. Потім машини не можна. Я просто дуже хочу саменько, що мені дав від машини. Окей, добре, неважливо. Давайте брати вже цей костюм ми поки ховаємо. Давайте от. Як я цей гараж купляю, давайте. Він буде, давайте. Значить, він буде. Як буде виглядати? Перегодського. Ну, що, як сказати? Ні, мені здається, що не фігня. Ні, все ж таки не хочу, щоб приїхати за ремонт, ну давайте поспимо. Думаю, за день ми маємо встигнути. Ремонт не довго, не знаю, скажу. Хай він мені зменшить на 2 стака смарагдів і все буде окей. Так, як буде він виглядати це от? Він має бути виглядати гарно, якось має виглядати. Як воно буде виглядати, я думаю, може воно буде виглядати так. Отак воно буде виглядати. Це буде, напевно, підлога. Так, це ліпше для підлоги. Це раз буде підлога, я визначила. Камінь, що ли? В мене, якщо так, от я зараз думаю, як він буде виглядати, друзі. Так. Як він буде виглядати? Так і буде, знаєте, з чим? Хай зійде. З тим блоком. Окей, починаємо будівельництво. Давайте ми почнемо спочатку з цементу. От. Так, хай почнемо. Ой, сорі. Во, якраз нормально. Це був крипер якийсь. Ні, це був якийсь скелет, а це хто такий? Це ж хто от такий? Я пожалуйста, йдіть на сонці на вулиці. А це хто? Це якийсь теж якийсь чувак. Коротше, ми будемо звертати, тут якась епічна баталія. Це виглядає цікаво, мені дуже цікаво, але окей. Ти йди кого звідси. Хоп. А для гаража нормально для гаража. Вот. Далі ставимо вот так. Машина мала заїхати. Ступеньки поставимо.
як опори. Во, от так, во, якраз нормально, машина в 3 блоки якраз поїжджає рівно, ну як треба. Ні, не скелетон. Це якийсь зомбі був. Якийсь дивний. Давайте ми поставимо тут ступені. Ні, як говориться. Давайте поставимо такі от, буде гарно, чи такі от. Давайте от такі от поб'ємо. Ну, погано, що буде як. Такими от. Ну, давайте, це більш під стиль гаража, думаю, такі підійдуть. Що ми потім загнемо, я кажу, трохи тяжко вилізти. Та нормально, думаю, буде, нормально. Той. До речі, я ще дещо забув. Давайте спочатку зробимо вже той каркас, а потім вже почнемо. Да, друзі, це нормально. Я навіть не думав, що той житель є Чоловіком-павуком. Людина-павук. Чекайте, є з тими схожими блоками, що ми будували. Можна прямо? Давайте попробуємо. Може такий нам підійдуть. Дати цього блоку заберемо. І будемо далі будуватися. У нас буде він все одно в 5 блоків. Так, в 5 блоків, на 6-му вже буде так. Машина 2 блоки, вроді би, тому ставимо так. Та, машина має поїхати. Ну, як машина виглядає. Та має поїхати. Чо? Ще не смію газувати на цій машині. Ну, давайте ми зробимо хоч обзор, я вам зроблю на салончику. Такий салон, я він. Такий він. Така машина, як вже древня. Нічого. Ой. Ти що ти? Ти що, б'єш жителів? Я машину не буду коцати, я його буду по голові. Чому на тобі? Такий ще вирос. Я покажу. Бандити якісь ваться тут ще, тому не звертай мене уваги. Це який вже слой. Куди ти... Чекай, 1, 2, 3. Мені думаю, 4-го хватить. Та і 5-й вже буде. Хай так от буде, думаю, така буде нормально. Я забув, що я казав вже. Всім привіт, ви на каналі Стьопа Геймс. Я забув, чи я вже це казав, чи не казав. Стою біля дівлю. Як виглядає. Чекайте, тут зробимо. Хорошо виглядає так, достойно. Нормально, думаю, він довір'я несе трохи. Як же ми, думаю, з ремонтом будемо настільки прокачуватися в будівлях. Десь треба було трохи менше зробити. Це вже якийсь дім. Вигляд, ну нічого. Ми це все, друзі, зробимо. Хоп. І отак хай буде. Хоп. Ні. Хоп. Так, ми тільки робимо, друзі, гараж, тому що, друзі, ми додому не поступали. Просто треба вже не просто зробити, ще й зробити так. Чи тут можна так от. Як вона хоче ставитися? Все. Ну, гараж виглядає нормально, так думаю. Давайте вже машину заженемо. Дайте. Друзі, який сам біжить. Офігеть. Давайте ще ми його звернемо. От сюди поставимо. Як це виглядає? Ну, так би зробив трохи довше. Чекайте, дайте. Максимум закриємо. Та ні, нормально, так. Нормально вийде. Тут можна навіть подивитися номера, штуки якісь. Боже, я думаю, що це якийсь монстр. Окей, друзі. Тепер підходимо до самого дому. Машина у нас вже гараж є. Тепер підходимо до самого дому. Перше ми зробимо це як же.
підвал, так сказати, де він буде робити, там він буде ховати свій костюм, всі ці от діла. Ви ж, напевно, знаєте, що це зроблю, він такий кльовий. Оп. Та він дуже кльовий. Потім цей житель прийде, він мені дасть ці штуки всі. І ми, друзі, нарешті зможемо розбагатіти її. Та, я вам скажу, в якому деревні живе, на якому сусіді. Ви скажете, на якому сусіді, і ви теж можете розбагатіти. Думаю, що цього зараз хватить, треба ще. Вот, так, цього повністю хватить. Вот. Те. Ой, вот. І вот так ще зламаємо. Тут потім дирку надержаємо, звиваємо дирку. Думаю... то якось щось придумаємо. Я знаю, як тут буде. Така у нас драбинка. От, думаю, така от. Ось. Давайте розтушувати. Чекайте. Тут, так, тут буде така от штука. Ми закриємо тією штукою вийде. Ні, я знаю. Взагалі не давалося, не здавалося таку модну таку штуку. О, якраз модно буде, скажемо, що це якийсь туалет. От, заходимо. Це буде ще голубно було. Чекайте, я зараз щось не розумію, давайте візьмемо його. Так, щось я не зрозумів зараз. Коротше, хай буде так, скаже якось, що це, не знаю, якесь оглублення. Ми і так, а він і так не прийде. Тут щось треба думати. Треба так от зробити, от. Чок, він скоро мене. Трошки з чого буде? Трошки буде з кварту. З кварту, я знаю, що вони будуть. Це вже лабораторія, тут має бути отак от. Друзі, ми зараз маємо все просто робити. Фух. Ой, це воно якийсь там маленький магазинчик, там де треба меблі просто розставляти. Тут треба все декорувати. До дня, хоча тоді був вечір, я думаю, у нас ще є день. Так, скажемо. Там ось тут... Може, треба так от треба було поставити. Кудеться то забираємо. Там звичайно нам драбина. Там звичайний нам люк. Кажу, це якийсь підвал просто. Туфу. Насправді я тут трохи підтупив. Ой, я хочу тут поламати вот. Ставимо. Во, нормально, скажешь, что за туалет насправді. Вот туалет. Заходимо.
Все. Якщо ми вже робимо таке, то хай буде от такі от стіни. Та, думаю, нормально. А ну. Там місця якраз, думаю, як і... Отако, думаю, місця хватить йому. А зверху ми писали штуку. Як... Де воно тут є? Такі є штуки, не знаю. Такі штуки в мене давно є, друзі. Десь тут маємо бути. Ні, не таке, точно не таке обов'язково. Правильно, не так писати. Я знаю, це точно стопудово є. От де вони є вже? Я не знаю. Не знаю, де вони є. Давай, будь ласка. Ой, думаю, що я немає. Коротше, маємо знайти щось, типу, такого маємо щось знайти, типа. Такого. О! Нормально, буде гарно виглядати якраз. І буде так світити. Нормально. От. Далі ми тут ставимо. Що ми тут ставимо? А ми тут ставимо. Що би ми тут поставили зверху? Тут щось такого. Камінь. Ці блоки гладкі. Давайте щось такого поставимо. То. Ну, буде виглядати нормально. Так. Якщо виглядає щось трохи дивно, але нормально. Думаю, для жителя це наразі нормально. Фонарі зробили йому. Добре, що в мене 1.19 буде. Щоб я щось шукав. Ой-ой-ой. Ставте швидко ставити. Потім. Ну там все. Все ми там поставили. Що сказав, я не знаю. Нормально. Друзі, нормально. Тепер сама лабораторія. Так. Полублока вот таке якраз світуть. Хоп. Все. Що тут ми поставимо? Друзі? А ми тут поставимо зліва білку. Стойку для зілля варіння. Думаю, йому щось пригодиться мене для чогось. Також для декору поставимо туди унітази. І цю штуку так от поставимо. Оце якийсь. Ага, ставити туди. Ні. Ставити тут так от не можна. Не знаю, що треба робити. Ні, це буде взагалі не виглядати, тому ставимо назад. Ой, це я роблю. Все. Хай дивитися, тут буде томитися капати. Буду потім напустимо. Що поставимо ще для того зілля яєчну стойку. Стойка для зілля варіння. Чи як тут називають? Голова дракона. Це голова, кого голова? Що собі? Виглядає. Так. Ну що, де вона? Думай, що... Вон ця штука, я знаю собою, світло камінь. Я знаю, як вона називається. Вот. Ну, більше така, мені більше не подобається. Вот, світалі. Стойка для зілля варіння. О, боже, стільки тут. Тут ми поставимо воду. Далі будемо переходити точно, якими себе костюм.
воду. Все. І костюм я теж не забуваю, як прийдеться поставити все ж таки. Це все блок перемежуть. І візьмемо його от сюди. От. І стійка для обладунків. Там є от сюди. Чекай, що це таке? А, я себе нічого. Наверное, от якось. А, може це так спеціально для якогось предмету, але не красиво. Там не то що. Не виглядає не так зголомшило, але не важливо. Воно насправді виглядає по-іншому. Давайте ці предмети ми теж позбавимося. Вони вже такі копійовані. Ну і давайте ще картинку на останнє поставимо. Ось тут. О. Блін, дерева башка, дай пірушка. Так. И вот. Не це. Так. И вот так. Оп. Хоп. Окей. То там ми підвал йому зробили, все норм. Переходимо наверх. Ну, ми тут йому робимо такий невеликий декор. Робимо так от. Як колись. Скажімо, ми йому залишимо, ми тут піч поставимо йому так. Далі що ж таке треба гарно поставити. Коврик. Хай у нього буде коврик. Ой, це тут у нього не нажати. Вот, хай у нього буде вот так. Ось так от ми маємо його зараз поставити. От. Так. Ой. Так. О! Клас нормально. І він місії. Давайте також тут його ставимо. Коврик. Все остальное вот. Вот. Все, нормально. Думаю, нормально виглядає. Там він вже буде все робити свої опити, експерименти. Також давайте ми йому зробимо. Ми ж не просто ми тут усі прийшли робити. Друзі, давайте ще ми йому зробимо такий підвіконник. І він має зараз прийти вже з хвилини на хвилину. Робимо підвіконник. Ну, зійде. Оп. Треба якісь полублоки робити. Ставимо на простий камінь. Окей, і поставимо, як я казав, полублок це. Ва! Не піхняється. Коротше, ми йому ремонт зробили. Ну, то, що він просив, ми йому зробили. Тут ще трохи дедекорирували йому. Що мені для жителів потрібно. Ну і давайте вже підведемо до того, він зараз має прийти. Хвилину на хвилину. Офігеть! Звідти тут такий зомбі, я зараз його знищу, чекай. Добре, знищу. Друзі, нам потрібно їх знищити, бо він може нашкодити жителю. Ні, не смій бити самого головного жителя для світа. Ні. Друзі, бачили, він трохи вкусив його. Йди, все, друзі, ми знайшли того якогось зомбака. З вами все гаразд, жителі. Так, гаразд, дякую. Мені тут ще павуки є. Я знаю, що треба зробити. Треба погода.
Мені зараз... Зміни на ясну погоду. І так от, житель, отак от, ого, тут уже машину, от, став, так. Що там у нас по дому, дивися. От тут все так от, я на камеру писала, хай не дивиться. От, це ось твій костюм, це твоя рука, ось тут ще душ у тебе, там, де можеш тримаєш руку, помічаєш, і ще стейка для зілля вогню. Що ти скажеш? Житель, класно, то, що я просив. Ось я тобі скину на картку Майнкрафт, Тинькофф 5000 Майнкрафт. Добре, такої карточки не существує, но... Окей, скажемо, що ти мені скинеш їх. Так, я скину. Ну що ж, друзі? Чекай, секунду. О, він дав мені виживання. Так от, друзі, ми сьогодні зробили ремонт. Випусти мене. Зараз я його випущу за кадром. Зараз. Давайте зараз випустимо його, щоб він не мучився. Жителя, ти де? Де? Тут? Ці штуки. Так, добре, давай, іди там вже по своїм справам. Вже ще 2 дня тут почував, не знаю, як це проходить. Окей, не забувай, що це от, твій дім, от, там ти можеш все робити. І от твоя машина. Хочете не викататися на ній. Окей, жителя, па-па! Ну що ж, друзі, давайте ми на чому будемо вже з вами прощатися. Надіюся, вам це відео сподобалось. Надіюся, в нього поставити лайк. Надіюся, ви там ще щось там поставити лайк, підписуйтеся. І надіюся, що воно вам також сподобалося. Сіт 3 двійки. Вот, ночувати дерев, не хочете там подивитися, там покладете, або якщо ви вже мені пройдетеся, і побачите, що деревушечку. Ну що ж, сьогодні ми на цьому відео закінчуємо. Надіюся, вам воно сподобалося. Надіюся, ви поставте лайк, підпишіться і всім... Блін, тут вже всім па-па. Всім па-па. Па-па. Всім... Ой, я ще не так. Всім па-па.